про звернення комунальної установи управління будинком Волинської обласної ради. Шановне товариство, виконуючи обов'язки начальника комунальної установи управління будинком Волинської обласної ради, присутні в нас на засіданні комісії. Питання виникло, матеріали були надіслані вам на електронну почту, ви могли ознайомитися. Питання стосується того, що станом на сьогоднішній день є велика заборгованість за утримання орендованого майна перед обласною державною адміністрацією та її структурними підрозділами. Я думаю, що більш детальніше по цьому питанню доповість виконуючий обов'язки, і, власне, йому з даного питання ви можете задавати запитання, які вас далі цікавлять. Адміністрація нам заборгувала за даний період часу, конкретні дані не наведений юрист, 2 мільйони 600 тисяч. Виникла така патова ситуація, що ми не змогли розрахуватися з Густеплом. Тобто нас составив борг 1 300 тисяч. Власна рада навіть прорахувала ті кошти. От, і ми якось там у п'ятницю, я думаю, можна завтра, може, слідуючого, розпочнемо повноцінний опалювальний сезон. Але справа в тім, що якось так склалося, що адміністрація нам не сплачує взагалі інших послуг. Що таке інші послуги? Це користування ліфтами, це прибирання приміщення, утримання території навколо будинка. І не тільки цього, там ще на перемоги у нас є будинок, нам там теж боргують чималі кошти. Адміністрація нам сплачує взагалі ноль за утримання будинку, вивіз сміття, ну, прибиральниці працюють, колектив, який працює, постійно дотримує цей будинок в належному стані. От. І внаслідок цього у нас вже утримується такий чималий борг. От. І ну, вони взагалі не збираються його сплачувати, абсолютно. Мотивують різними там, листами. От на даний момент юрист його випечав, і зараз Юра доповість. Між управлінням будинку Волинської обласної ради, яке є фінансоутримувачем власником майна саме обласною радою та адміністрацією, та її структурними підрозділами укладені договори. Відповідно до цих договорів оренди, згідно займаних площ, за оренду вони сплачують 1 гривню в рік, згідно методики розрахунку орендної плати, яка затверджена. Але починаючи з періоду 16-2018 року, заборгованість, саме так як було сказано керівником, саме за обслуговування будинку, прибудинкової території, обслуговування ліфтів, деретизація, вивіз сміття, обслуговування пожежної сигналізації, прибирання місць загального користування та інше, з сторони адміністрації та її структурних підрозділів не проведені оплати. З нашої сторони, як балансовий утримувач, кожен місяць виставляються вимоги претензії, а також надаються повноцінні розрахунки, які саме з чого складається вказана сума. Але станом на 2018 рік, за 9 місяців, жоден з структурних підрозділів за ці інші послуги заплатив 0 гривень, 0 копійок. Всі наші звернення до адміністрації, до голови адміністрації, до кожного в окремому підрозділі не дають жодних результатів. Відповіді, які вони аргументують, вони завжди зазначають під шаблон, як і сама Волинська державна адміністрація, я зацитую, відповідно до сигнувань на утримання апарату облдержадміністрації на 2018 рік для оплати інших послуг, утримання приміщення в належному санітарному та технічному стані, обслуговування ліфтів, деретизації, коштів не виділено. Тому повертаємо акт про надання послуг на вказану суму, як такий, що не підлягає кошторному своєму призначенню. Це як обласна держадміністрація під копірку, всі структурні підрозділи роблять нам таку відповідь на наші звернення. Суд хай подивись. Я вам кажу, є два питання. Два підходи до цього питання. Перше питання. Ми завжди, обласна рада, коли виникало питання, що адміністрація не вистачала грошей, за рахунок пропозицій, які вносив фінансове управління, чи зараз він, скажімо там, як вони там себе трансформували в новий структурний підрозділ, і вони відповідно в бюджеті коригували суми і по періодах часу перекривалися ці зобов'язання. Був другий шлях, коли не чекали адміністрацію, а просто все це приймалося рішення, коли додатково могли профінансувати комунальну установу і їй додавали гроші на оці витрати, які за кошти просто обласного бюджету. Абсолютно вірно. До речі, щоб ти розумів, за кошти обласного бюджету живе і адміністрація. Так, вона не існує де-юре в повітрі. Фактично, її кошторис, її видатки, витрат, це є кошторис, в тому числі обласної ради. Іванович, тут
хочу з вами не погодитись. Будь ласка. Відповідно, кожна державна структура державою забезпечується належні умови для того, щоб вони виконували свої повноваження. Відповідно, папір, ручки і так далі, електроенергія, дивіться, я колись керував державною установою і, відповідно, держава так само виділяла. Я в бюджеті розраховував кошти на електроенергію, газ, воду, оренду і тому подібне. Можна я закінчити? Не плутайте. Центральні органи влади, які мають представництво на території області, в тому числі пенсійний фонд, це одна історія. Вони фінансуються отою вертикалі. А адміністрація? Адміністрація не відноситься до центрального, вона є внутрі нас і в бюджеті обласному, коли ми його затверджуємо. Іде з державного бюджету, просто субвенція, а вони, захищаючи свою субвенцію, подають розрахунки, які їм потрібні на виконання делегованих певних повноважень, у тому числі, які складаються і з витрат, пов'язаних з орендою приміщення, купівлею папіру і всього іншого, в тому числі за світло, як розрахуватися там, за газ, якщо він був. В принципі, в нас є три варіанти. Перше, ми можемо в нашій комісії бюджетні попросити її якимось чином компенсувати те, чого не додає обласна державна адміністрація. Варіант другий, ми можемо адміністрацію просити, щоб вони внесли, скоригували відповідний бюджет, внесли свою пропозицію. Варіант третій, який я вважав би саме оптимальним в цій ситуації. Якщо вважається, що порушуються права юридичної особи одної, іншим суб'єктом є шлях звернення до судових органів влади, розрахунки, бо ну, та відповідь, яка є, вона для мене є не такою, яка би не говорила би. Єдине, що да, при зверненні до суду ми будемо мати витрати. У них же ж нема проблем з розрахунком за електроенергію, газ. Ні, а управління фінансів в складі обласної державної адміністрації. Чи є дотація напряму на Міністерство фінансів? Ну, просто дотація, яка йде іншим управлінням, розподіляється, я так розумію, за залишковим принципом. Тому, напевно, в них не вистачає. Кожен з них, коли дають пропозиції до бюджету, те, що було влітку, вони кожен дають пропозиції до наступного бюджету на наступний рік. Якщо, наприклад, вибач мені, фінуправління живе окремо, в окремому приміщенні, їм треба самим заплатити за газ, за світло, вони собі це передбачають і просять відповідні суми. Коли, вибач мені, так якби ці передбачали і просили так само. Скажу, а ці не передбачають і не просять, бо це, вибач мені, історично так складалося роками. Антимонопольний же ж платить, він же ж наші комунальні установи платить. Давайте знаходиться по структурі Міністерства екології. Просто коли захищається бюджет. Це саме бідне, я скажу, міністерство. Коли захищається бюджет, захищають його відповідно. Відповідно, хай звертається до державного бюджету, хай їм виділяють кошти на погашення цих речей. Тоді в будь-якому випадку там є сроки позовної давності. Ну от суб'єкт хай і займається. Це ж їхня. Це ж накопичується, воно, по-перше, не за один же день, там мільйон. Сергій Іванович, ну керівник несе відповідальність за те, що відбувається в віреному йому комунальному підприємстві, установі чи організації. Відповідно, якщо є орендодавці, ти їх або подаєш в суд, або говориш з ними про погашення. Ну все. Тобто хай орендодавці. Яким макаром наша комісія? Чого ми розглянули і сказали, вирішити. Це питання було бюджетною комісією. Це воно історично в них періодично, як не це, так і це. Питання в тому, що ну просто це наша комунальна установа, і вони в нас провісти з ними така переписка йде по цим боргам. То що зараз ці юридичні управління, ну тобто управління адміністрації, частина з них ліквідована, частина реорганізована, там є правонаступники і так далі. Ну погоджуюся. Але в будь-якому випадку, якщо ми їх не можемо їх забрати, і самі собі в бюджет не будемо закладати, як їм компенсувати, бо іншого способу немає. Субвенції з державного бюджету вони вже і не получать за 2018 рік, тому що вже, ну, вибачте, мій бюджет збросився. Просто це за взаємовідносини, правильно тут Сергій Іванович говорить, взаємовідносини двох керівників, керівника обласної державної адміністрації, керівника обласної ради. Ну, коли формується бюджет на рік або періодично робиться коригування бюджету, вони за рахунок тих коштів, які є в обласному бюджеті, незалежно від того, чи це до дотації з центрального бюджету, чи це інші речі, вони просто домовляються і відповідно ці гроші на сесії виділяються на отримання установ стільки, скільки підтверджено, або скільки голова обласної ради рахує за потрібне виділити. От і все.
І тут питання таке, або вони домовляються між собою, або, так як Сергій Іванович каже, комунальна установа подає в суд, і через суд їх блокуються рахунки тих управлінь, які знаходяться, які мають орендну плату, і знімаються з них автоматично гроші. Всі гроші, які приходять на їхні рахунки, вони будуть автоматом зніматися, якщо буде рішення суду. От і все, то другого виходу немає. А до того часу, значить, тут треба просто дивитися, якщо вони не платять за ліфти, то який смисл вам ганяти ліфти і потім за них платити самим? Включіть ліфти, хай пішки всі ходять. Рекомендуємо відвідати в суд, або рекомендуємо голові обласної ради разом з головою державної адміністрації вирішити це питання при шляхом внесення змін до бюджету на 2018 рік і погашення заборгованості. У нас два варіанти, реально хорошо. Більше немає нічого. Зараз що? Зараз ніхто ж не звернеться в Кабмін, ніхто не скоригує держбюджет і не дасть додаткову субвенцію на покриття цих витрат. Це просто треба бути реалістом. Про майбутній бюджет можеш внести якісь зміни? Послухайте, да вже в наступному бюджеті я так само на 99% впевнений, що ви залишилися з тими, вони йдуть з тими показниками, яких вони були в 18-му році. Тому що один раз виключить тільки строчку, що тобі на це гроші не треба, ти її в Кабміні потім другий раз не включиш. Бо я в свій час пробував включати. Наскільки я знаю, головам рекомендувати не треба, вони між собою спілкуються. І нема там ніяких проблем в комунікації. Ну а в чому тоді проблема? Ну чого ж гроші не можна взяти з них? Тому що, я думаю, є позиція обласної ради, що держава повинна утримувати свої державні підприємства і установи, відповідно які розміщені сьогодні в приміщенні обласної ради. Шановні, знімаємо це питання. Керівник комунальної установи діє згідно чинного законодавства. Все. Відключати ліфти, значить відключати не платять. Пішком будемо ходити. Добре. Ми рекомендуємо комісії, рекомендують голові обласної ради. Яким ми боком прискомом до голови обласної державної адміністрації будемо йому рекомендувати? Є заступники, є управління. Просто питання, власне, ми розуміємо, так, що 2018 рік ми фактично вже проживаємо, але на носі в нас буде 19-й. І це питання нікуди не дінеться. І воно виникне далі. Тобто, згідно тих листів, які були адресовані на адресу обласної ради, дійсно, тобто 1 300 000 ми виділили на програму підтримки фінансово-господарської діяльності, щоб заплатити за тепло, тому що нам би фактично тут би і не включили. От. Тобто вони проплатять. Але знову ж таки, це питання, ви кажете, на нашій комісії, правильно? Воно розглядалося вже просто на бюджетній. І вони просили 2,5 мільйона на програму... Мирослава Васильовна, дивіться, на виконання програми соціально-економічного розвитку регіону. Відповідно, для того, щоб комунальна установа працювала, кошти були спрямовані на погашення заборгованості. Далі, що ви прийшли до нас? Ви дійте в установленому законом порядку. Тобто питання воно просто накопичується сніжним комом. Далі питання виникне знову, тому що вони не закладуться. Вони попросили вчасно. Це ж депутати не проголосували. Так ми їм і дали вчасно. Що ми дали? Ми дали їм кошти для того, щоб вони погасили. Половину суму дали, почуєте. Давайте так. Дійсно, в бюджеті, при коригуванні бюджету, коли ми ділили ці вільні залишки, там була сума 2,5 мільйона. Ця 2,5 мільйони, як пояснював Никитюк на бюджетній комісії, мала йти на виплату боргів, які вони мають на сьогоднішній день по цих закладах. Ті гроші забрали, просто забрали, і в той же час розділили по округах, ото що пішло там 9 мільйонів. Так? І друге, це те, що я просто дивуюся, чому голова обласної державної адміністрації, коли був на сесії, не відстоював цю цифру 2,5 мільйони, якої йому треба для того, щоб існували ті всі приміщення. От і все. Про що ми тут говоримо? Є Горбенко, Ігор Володимирович, завтра кошти будуть. Хай, Горбенко хоч обіцяє. То той хоч обіцяє, бо ті вже не обіцяють. Я не обіцяв, що це не програма. Коротше, зняти питання. Ні, давайте приймемо рішення. Зняти питання – це саме легше, повірте. Ми його розглянули. Давайте приймемо тоді. Рекомендуємо виконуючому обов'язки начальника управління будинком діяти межа чинного законодавства, що там звернення до суду і стягнення цієї заборгованості. Але питання в тому, що йде 19-й рік, тобто питання це далі треба буде вирішувати. Чи тоді хай звертаються на Кабмін я тобі поражу. І передбачають кошти, просять. Блокують рахунки, дуже швидко проблемаються, дуже багато. Якщо тільки позначено, то це не дійсно межа чинного законодавства. Микола Миколаївич, ставте на голосування. Що значить діють згідно чинного законодавства? Але ми діяли не згідно чинного законодавства. Так вони взагалі, якби так, то вони б давно вже в суд подали і не сиділи б тут би, і не сверлили нам би голови.
То, що, вибачте, вам скільки раз казали, скільки заборгованість місяців є? Скажіть мені. Більше двох місяців. Ну от, більше двох місяців. Ви не знаєте, що робити в такому випадку? Так я знаю, що робити керівник в такому випадку. Я знаю, що робити. Ну і все, от вам і рішення буде. Дійте в межах чинного законодавства. Що не ясно? У вас юристи є? Є. Блокуються рахунки обласної адміністрації. І що надалі буде? Створити прецедент на всю Україну. Я просто маєте, що показувати. Чого ви переживаєте? Якусь копійку вам дадуть. Ви хочете, щоб ваші заслухувалися? Ну. Ні, то вибирайте. Ви розумієте, якщо ви на сьогоднішній день цю проблему не буде вирішувати, як правильно то Сергій Іванович, треба знайти козла відпущення. Козлом відпущення може бути або цілий цей будинок, або окремо який стоїть рядом. От, допустимо, агропромисловий комплекс там чи ще хтось. І зробити прецедент. І що, тоді всі інші будуть думати, що зробити те саме. Ну, якщо ви зараз розумієте, голосуйте за Дескарем, щоб я робив судові провадження навіть потім адміністрації, то нема питання, я буду їх робити. Комісія таких рішень не приймає. Ви знаєте, це мені нагадує Крим, да, коли заходили російські війська, а там питали, що робити, блін. А в них що, устава не було, що стріляти треба, коли в тебе забирають зброю? Так і у вас так само є юридично відповідно розписано вам. Вам же ж всі сьогодні кажуть, візьміть по одному управлінню, зробіть прецедент, всі остальні заплатять. Як вам ще сказати? Татуїровку зробити вам? На сьогоднішній день. Ви ж не будете подавати позов проти обласної державної адміністрації. В обласній державній адміністрації знаходяться структурні питання 30 хвилин. Говорить, будь ласка, візьміть, подайте на один структурний підрозділ. І від, на цей цим структурним підрозділом попробуйте вирішити питання. Тоді воно відразу піде на низ. Ми ж не говоримо, що ви повинні завтра прийти до голови обласної державної адміністрації, сказати, от вам це повістка в суд, тому що ми вас подаємо. Я ж не говорив, Найдіть підрозділ, послати пощиню. Ну то й все, і робіть так. За.